До 1961 року містечко носило горду назву Сталінка, але вирішили, що пора йти в ногу з часом, і за одну ніч перейменували його на Червонозаводське. Та не минуло й півстоліття, як Верховна Рада вирішила знову підігнати назву під моду, і ось вам Заводське, свіже як ранкова роса 2016 року. Хто знає, можливо, вже скоро місто здивує нас новим, ще більш екстравагантним ім'ям. Вітаю, друзі! Коли говориш про рідне місто, про місто Заводське, хочеться говорити тільки хороші слова. Пам'ятаєте, воно народжено в 1928 році. Тут буяли підприємства, буяло культурне життя. Ну, зараз трошки все змінилося, і підприємства дійсно не буяють. Ну, я казав в минулих відео, що коли ви вибираєте на виборах міського голову, я прямо кажу, обирайте ту людину, яка ще ніколи не була при владі. Чому? Тому що це молода людина, енергійна, хороша, ініціативна, і вона буде бачити нові зміни і вносить ці зміни в життя громади. Коли ви обираєте того самого керівника, він привик жити на відкатах, привик жити на податках, і він робить нічого не буде. Я приводжу приклад Сергіївської громади, коли там тисячі були, коли об'єдналася громада, а зараз мільйонні бюджети. У нас все навпаки. Просто міська влада не працює. Я чітко це говорю. Але ж, коли підприємство працювало, то шкідливі викиди, вони впливали на громаду, впливали на здоров'я оточуючих. І саме тому, можливо, в місті підприємці, яка знаходиться напроти ліцею номер 1, школи номер 1, де ми тут всі вчилися, пам'ятаєте, така чотириетажна вона була, потім завалилася. Тут висаджена була алея із тополь. З метою зменшити шкідливий вплив на дітей, які тут бігали. Знаєте, який тіньочок був тут? Як все було чудово, коли тут все зеленіло і оцей шкідливий вплив. Даже ось дивіться, зараз приїхала грузова машина, і вона, звісно, що всі ці викиди будуть на оцих дітей, які бігають тут у школі. Звісно, що буде тут і захворювання ацетоном, і всі решта захворювань. Бо саме тополі найбільше захищають від шкідливих викидів. Вони впитують все оце шкідливе, що дає підприємство, і тоді роблять таку природню загорожу для дітей. Можливо, правильно, що їх спиляли, але ж чому до цього часу жодне дерево тут не посаджене? Задумайтесь над цим. Друзі, знаєте, душа болить. Відчуваю саму свою провину за те, що я показував цей басейн. За те, що дійсно ми намагалися, кілька чоловік тут приходили, намагалися організувати якийсь захист цієї будівлі. Друзі, і дивлячись на це жахіття, я задаю собі питання. Чи все, що тут відбулося, це справа рук мародерів? Адже тут проводились, дивіться, і змагання. Тут навчились плавати не одне покоління заводчан. Чи це дійсно злочин міської ради, коли тут, можливо, це комунальні служби? Повиламували, повидьоргували все. І якщо це так, то я хочу вам задати запитання. Бо саме ми обирали цю владу. Скажіть, хто в цьому місці господар? Якщо не міська влада.